Під час підготовчого засідання захисник Віктора Бурлика знову наполягав на тому, що обвинувальний акт у справі не може бути підставою для судового розгляду, адже складений із порушенням процесуального закону. Насамперед тому, що з цього документу не зрозуміло, в чому саме обвинувачують депутата облради. Ми маємо зараз все рівно неоднозначні тлумачення і неоднозначні підходи правоохоронного органу слідства і прокурора до дотримання вимог Кримінально-процесуального кодексу України. Сам обвинувачений депутат обласної ради Віктор Бурлик називає кримінальне провадження проти нього політичною розправою. Я розумію, що голова адміністрації таким чином хоче якось вплинути на позицію обласної ради і обов'язки кримінальних провадження. Цього разу в судовому засіданні з'ясовували, чи є обласна державна адміністрація потерпілою стороною в справі. Адже захисник Віктора Бурлика запевняє, ніякої шкоди його підзахисний адміністрації не наніс. І це підтверджують свідчення експерта. Представниця облдержадміністрації Валентина Людвік розповіла, вартість майна, пошкодженого депутатом, перевищує 40 тисяч гривень. Проте дотепер сторона обвинувачення не визначилася із сумою збитків, нанесених облдержадміністрації. В чому шкода заподіяна обласній адміністрації? Майно пошкоджене і в будь-якому випадку за роком будь-який день може звернутися до облдержадміністрації за проведення свого майна. Але вони ще не зверталися? Ще наразі не зверталися. У вас є впевнені, що вони звернуться, щоб відшкодували збитки до вас? Це їх цивільне право. Але поки що такого звернення немає. Поки що немає. Захисник зауважив, в обвинувальному висновку потерпілою стороною вказане підприємство «Темп», адже саме йому належить турнікет, встановлений у будинку рад. А облдержадміністрація лише взяла це майно на відповідальне зберігання за договором. При цьому прокурор також не зміг відповісти, чи понесла облдержадміністрація яку шкоду внаслідок дій Віктора Бурлика. Адміністрації на даний час фактичної шкоди не завдано. У результаті суддя Олександр Трембач ухвалив рішення викликати для надання свідчень представника публічного акціонерного товариства «Темп» і призначив наступне судове засідання в справі на 11 жовтня. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску.